15 лютого в Мукачівському прикордонному загоні вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цей день відзначається щорічно від лютого 2004 року. Масштабною та трагічною була війна в Афганістані, яка тривала 10 років. Через неї пройшли 160 тисяч українців. 12 тисяч з них отримали поранення, контузії, були скалічені. А понад 3 тисячі не повернулися до своїх домівок. І ми пам'ятаємо, завжди будемо пам'ятати про кожного нашого загиблого співвітчизника. Ми засвідчуємо свою глибоку шану та повагу вашій мужності та самовідданій праці. Ви, як ніхто, вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлюючи свою відповідальність за майбутнє, за долю прийдешніх поколінь. Ви є яскравим прикладом для наслідування воїна молодшого покоління. Мало хто з ветеранів очікував, що життя на батьківщині так обернеться, і вже сьогодні українцям доведеться воювати на власній землі. Що сказати о самій війні? Ну, це ад, пиль, дим. Кров, сльози, йде велика війна, і письма, які писали солдати, вони проходили дві цензури, цензури підрозділення і цензури вище. І де було хоча б намеком сказано, що він десь воює, це письмо повернулося солдату. Також службовці у відставці нагородили грамотами та подарунками за мужність, відвагу та сумлінне виконання своїх обов'язків. Звісно, пам'ятаю ті часи. Хочу сказати, що 526 пограничників залегли, говориться, на землі Афганістану. І не один пограничник, я думаю, тут полковник Прокопов, я думаю, скаже, що не залишили ні одного пограничника на цій землі. Я горжусь. Захід завершили покладанням квітів та спільним молебнем за українців, які віддали своє життя на війні.